Слава Господу, браті і сестри! Є в книзі псалмів такі слова, що як той олен прагне до водних потоків, так душа моя прагне до Тебе, о Боже. Душа наша спрагне на Господа, вона бажає з Ним єднання, вона хоче напитися тієї живої води, і Господь нам дає цю можливість. Бог нам дав знову ввечері сьогодні зійтися на цьому місці, чуть Слово Боже, молиться до нашого Господа. І це все підкріплення для нашої безсмертної душі. Тому ми будемо вдячні нашому Господу. І зараз перед початком зібрання встанемо і прославимо ім'я Господнє. Я бажаю до Тебе, Боже, як я хотів би у небеса. Сестри, задаровану Господом можливість прийти на це місце, вечірній час, щоб прославити ім'я Господнє, послухати, що Він сьогодні нам скаже. Нехай Господь всіх нас благословить. Ми будемо йти до молитви, але я хотів би іще нагадати для нас деякі місця Слова Господнього і порозсуждати над ними. Сьогодні ми маємо такий напрямок, сьогоднішній день, де ми маємо молитву і згадуємо по-особливому за наших дітей, за наше майбутнє, за майбутнє нашої церкви, за майбутнє церкви Господньої. Життя йде, покоління міняються, а церква Господня жива, і вона буде жити, і церква Господня, церква Ісуса Христа зустріне свого Спасителя. Я згадую вірш, сестра Галя нам говорила цей вірш, якраз було 2 місяці назад. Я щось так його згадав, де вона говорила про те, там алегорія, звісно, сказана, про те, що мати вибирала серце для свого сина. І різні серця бачила, і вона там вибір зупинила на тому серці, яке добре, яке чуйне. Не вибрала багатих, не вибрала знатних. Ну, це алегорія, ми розуміємо, але в цьому є доля правди. Від нас, браття, сестри, залежить дуже багато майбутнє наших дітей. Добре було б, якби можна було так в нашій сім'ї
пішов десь, вибрав серце, я б хотів для тієї дитини таке серце, для тієї таке, я б хотів, щоб та дитина була такою, та такою. І на цьому закінчилось, але не так-то воно в житті. Не так воно в житті, не так-то просто за одну ніч вибрати серце. Приходиться батькам все життя, не одну ніч вибирати, просити Господа, щоб Господь правильне серце для дитини дав. І це важливо в нашому житті. Нехай Господь нас, браття, сестри, в цьому благословить. Те серце нашої дитини, наше навіть перше всього серце, потрібно зробити, потрібно прикласти зусилля. Нехай Господь нам в цьому допоможе і благословить. 2 Тимофія, 3 розділ читаю, з 1 по 4 вірш. «Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві, недружелюбні, непримиренні, обмовники, нестримані, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабні, бундючні, котрі більше люблять розкоші, ніж Бога, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Таких уникай», звертається апостол Павло до Тимофія. Подібне щось апостол Павло пише в першому своєму посланні до коринтян, в 6 розділі. «Хіба ви не знаєте, з 9 віршу, що неправедні не успадкують Боже царство? Не обманюйте себе ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ні блудники, ні мужеложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні наклепники, ні розбійники Божого царства не успадкують». І 11 вірш говорить: «І такими були деякі з вас, але ви обмилися, ви освятилися, ви виправдалися ім'ям Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога». Такими, браття, сестри, це я такі нехороші риси нагадав, прочитав для нас. Такими люди із часів апостола Павла, як він нагадував і Тимофію, і говорив до цієї церкви в Коринфі, такими люди родилися, родяться і будуть родитися. Так воно є. Сьогодні можемо почути, що люди кажуть, що в мене такий характер, що в мене такі... Ну от я такий в силу характеру, да, ми розуміємо, що є характер людини, який заложений, а є просто гріховна плоть людини, просто гріх людину влече, гріх людину затягує. І оце про це, що апостол Павло говорив, це не, ви знаєте, це не прояви характеру, а це прояви гріховної людської натури. Це не що інше. Апостол Павло каже, ви знаєте, характер часто, ну, наші такі нахили характеру, я так розсуждав і дивився, і наблюдав і за собою такі наші, ну, нахили, якісь чи ми швидші, чи ми якісь помаліші за характером, чи швидше можемо думати, чи до чогось краще додуматися. Це характер. Але такі всякі прояви, про це, що ми говоримо, то це вже прояви інші. Це залежить від кожного із нас, чи оце все буде в нас проявлятись, чи воно не буде проявлятись, це залежить від нас. Залежить від нас, залежить від того, як ми своїх дітей вложимо. А чому такі люди будуть родитися? Тому що з покоління в покоління передається. Батьки дозволяють, попускають дітям робити те чи інше. Діти бачать, що це нормально, діти виростають в тому, в якомусь чомусь того, що я нагадав. І діти рахують, що це нормально. Далі діти своїм дітям це дозволяють. І воно далі, і воно розростається. Апостол Павло казав, за таких, то Тимофію, ти удаляйся людей. А до церкви в Коринфі він казав, каже, що і з вас деякі були такими, але, каже, ви омилися. Є можливість. Можливість є помінятися. Можливість є це все залишити. Це тільки можна... За допомогою з Господом можна зробити. Господь тільки може в цьому допомогти. Але ви знаєте, церква Господня жила і буде жити. Я згадую слова, колись я давно чув слова одного, читав такий вислів грецького філософа якогось. Я не запам'ятав його імені, але він жив десь за 2 чи 3 сотні до народження Ісуса Христа. Він сказав такий вислів, дивлячись уже на той світ, який його окружав, на ту всю обстановку, уже... Від нас навіть 2 з лишнім тисячі років, 2200 хай років від нас взад подивитись, то він дивився і казав, що буде із цим світом далі, якщо нині така молодь. Він вже дивився, ви знаєте, на те слідуюче покоління, каже, що з цим світом буде далі. Але
Так порозсуждати, вже пройшло 2 з лишнім тисячі років, і світ існує. Наші батьки дивляться на нас, ми дивимося надалі в це, що вже самі розсуждаємо, що буде далі з цим світом, якщо нині така молодь, якщо нині такі діти. Все йде до свого завершення, але ви знаєте, церква Господня існує. Церква Господня буде існувати, і церква Господня, там в церкві Господні знаходяться люди, які омиті, які очищені, як апостол Павло казав до цієї церкви, каже, деякі з вас були такими. Що з того, що з цього світу буде, якщо нині така молодь, якщо нині такі люди? А апостол Павло каже, да, нині люди такі є, це йде світ такий, але каже, ви є з тих, які омиті, які освятилися, омилися, виправдилися ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Ви, каже, є тими людьми серед цього світу, які змогли це залишити ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. І я впевнений, браття, сестри, і надіюся я, і ми всі надіємося, що ми є із тих людей, які омилися, які освятилися, але коли проявляється у нас все те, про що апостол Павло говорив, каже, таких удаляйся, хай би Господь нам допоможе, за це зважить, дивитися за своїми дітьми і дивитися, як правильно що робити? Сьогодні ми чули, браття, сестри, про те, що говорилося нам зранку, про церкву Господню, про основу. Я хочу для нас деякі місця далі нагадати. Євангеліє від Матвія, 16 розділ, 18 вірш. «І я тобі кажу, Ісус звертається до Петра, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її». Далі нагадую для нас перше післання до Тимофія, 3 розділ, 15 вірш. Пишу, 14, пишу тобі це, сподіваюся, що незабаром прийду до тебе, а коли заборюся, щоб ти знав, як належить поводитися в Божому домі. Це церква живого Бога, стовп і підвалини істини. Ісус Христос, звертаючись до Петра, каже, ти, Петро, є камінь, і на цьому камені я збудую церкву, і ворота пекельні не здолають її. Ісус Христос є краєугольним каменем в основі. І до Петра каже, ти є Петро, з таких людей, каже до Петра, як ти, я збудую церкву. На таких людях, як ти, я можу збудувати церкву. Коли ми подивимося першому Тимофію, апостол Павло нагадує, де я говорив, і Коринфянам нагадує, на таких людях церкви не побудуєш, які заздрісні, які грішні, які батькам непокірні, які недобрі. Церкву Ісус Христос побудує на тих, які омилися, освятилися кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. І одним із них каже Ісус Христос, ти, Петро, є таким, на яких я можу збудувати. Це є приклади для нас, браття, сестри, в нашому житті. Другому Тимофія апостол Павло, звертаючись, каже дім, за дім Божий, каже другому Тимофія, 2 розділ, 20 вірш, каже, у великому домі є не лише золоті, а й срібні посудини, а й дерев'яні та глиняні. Одні для почесного вжитку, інші для непочесного. Апостол Павло говорить уже за дім Божий. Є дім Божий, каже, в тому домі є посудини, в тому є посуд, золотий, срібний. І він різний нагадує, дерев'яний, глиняний, і які для якого вжитку, які для почесного, одні для одного, одні для іншого вжитку. Сьогодні ми, браття, сестри, якщо дивимося на себе подивитись і на наше майбутнє, навіть якщо ми сьогодні молимося за наших дітей, як важливо, щоб дім Божий, це церква Господня, а в домі Божому, в церкві Господній є посудини, і там посуд весь потрібний. В храмі Господньому були посудини золоті, срібні, мідні. І вони всі були вжитку. Не було лишнього посуду, не було посуду, який просто там стояв. Ті були для одного, ті були для іншого. В церкві Господній є посудини. Кожен із нас, браття, сестри, які вже, можна сказати так, свідомі, які вже виросли люди, які можуть самі щось вирішувати, якісь питання. Ми всі є посудинами. Діти ще малі, багато що не можуть, що не знають, не розуміють. Но ми, дорослі, всі є посудинами в домі Господньому. Всі є. Якщо ми в домі Господньому, ми є посудом в домі Господньому. І Господь його використовує. І наскільки важливо в нашому житті, щоб наших дітей
зробити з них хороший посуд для дому Господнього, щоб він був корисний, щоб з нього Господь міг його використовувати в домі Господньому. Складається з різного матеріалу, складається в домі Господньому, є посуда з різного матеріалу. Я колись ще, як був малий, ми своїм дідусем ходили по глину. І він казав, ми там копали глину для якихось справ. Я просто так згадав, оце так розсуждав над цим, над глиняними посудами. І він говорив, от з цього глини можна зробити такий посуд. Я не розуміюся в тій гончарній справі, але те я кажу, що дід говорив. А от каже, є така біла глина там з неї можна такий посуд, можна таке зробити, можна те зробити. З одної глини можна зробити посуд, який тільки глечик, який буде тільки для якоїсь води, для молока, а з іншої глини можна зробити посуд, який буде використовуватися і в печі, де постійно переносити якісь великі температури. І це різний, з різного матеріалу різний робиться посуд. Форма і використання – це інше. І ви знаєте, ми, люди, в домі Господньому, як той посуд, різні за характером, різні за своїми навичками, за своїми можливостями. І це все різний посуд. З того можна те використати. Господь використає того в тому. І це ми маємо розуміти. Часом ми не розуміємо, як цей чоловік, цей брат чи ця сестра, от не може цієї справи зробити, чи не може тієї справи зробити. А я це можу. А я можу одну справу робити, іншу я не можу робити, бо я... Одна посудина, брат-сестра, інша посудина. І в Господньому домі багато посудин, які використовуються на різні справи. Господь свого часу казав до Єремії, пророка, каже, іди но там, каже, я тобі дещо скажу. В дім гончара, каже, іди, я тобі побачиш його працю, і я тобі дещо скажу. Він прийшов до цього чоловіка, який робив на крузі гончарному, і бачить, робить посудину цей гончар. Робив, розвалилася глина в його на цьому крузі. Що він зробив? Він його зім'яв ту посудину в кучу. Уже ні форми, нічого немає, глина. Знову починає робити. І там Господь сказав слово для Єремії. Важливо, ви знаєте, може гончар робив якусь миску. Я так для прикладу кажу, робив миску, розвалилася миска. Бачить, миска не виходить, гончар зробив глечика з нього. Тож посудина. Наскільки важливо, браття, сестри, в нашому житті мати ведіння, правильне бачення в житті нашому, навіть і за майбутнє наше, наших дітей. Часом ми буваємо так, хочемо щось, все, ти будеш те робити для дитини, і те робити, і те. Ми хочемо зробити з дитини миску, а з неї не виходить миска, а з тієї дитини, я так образно кажу, получиться глечик хороший, де можна воду зберігати, де можна молоко зберігати. Це треба від Господа бачення мати. Це дуже важливо. Можна заставити людину, напрямок якийсь дати людині, дитині в житті, чи нам комусь щось заставити. Ну, як воно не лежить до душі, якщо в мене не виходить ту справу робити, ну то яка користь з мене? Якщо та посудина не виходить для однієї справи, то вона для іншої використовується. Це теж дуже важливо. В нашому домі можна сказати теж, хоч такий може незначний, але такий глиняний посуд, простий посуд, він дуже корисний, тому що якщо в нас дорогий посуд, то він десь лежить схований. А простий, дешевший посуд, він в почесті в нашій сім'ї. Я так по-простому кажу, браття, сестри. Тому що велика сім'я, дуже часто все б'ється, вилітає. Раз-два, побили. Але цей посуд честі, тому що кожен день діти з нього їдять, ми ростемо, ми живемо за рахунок цього посуду, ми виростаємо, і це посуд в честі. Хоч він може незначний, він не для великих справ, але це важливий посуд, який несе життя, який несе благословіння для сім'ї. Ми теж маємо розуміти, що не вся посудина може бути дуже гарною, великою і величною, що з неї щось використовувати, щоб на неї постійно дивитися. На неї є посуда, яка в особливій, коли гості важні приходять, ми тоді її достаємо, пішли гості важливі, хтось люди, і ми її знову сховали, повсякденно вона не використовується. Але є такий посуд, який незамітний, який, здається, він нічого не коштує, він дешево коштує, але він більшу вагу має в житті сім'ї, в житті дому, він набагато більшу вагу несе той посуд. Чому? Тому що від нього залежить, від того посуду, життя сім'ї. Нехай Господь нас, браття, сестри, благословить. Ще одне хочу для нас нагадати, дещо про посуд. Хочу для нас зачитати, де дівається посуд. Посуд є в домі Господньому. Господь використовує. В домі Господньому, в храмі Господньому був посуд. Для чогось Господь благословляє. Ми розуміємо, храм Господній був побудований. Соломон його побудував.
Там був посуд, звершувалися справи Господні, Господня присутність в храмі Господньому було, і все життя ізраїльського народу було навкруги храму Господнього. Ми це знаємо. Але ось, що сталося. Прийшов момент в житті ізраїльського народу. Друга книга «Паралипоменон», 36 розділ, 6-7 вірш. Ізраїльський народ, я нагадаю так, щоб не читати вище, ізраїльський народ, це вже був не ізраїльський народ, розділилось царство ізраїльське на Юдею, Ізраїль, це вже в юдейському царстві було, там залишився храм Господній, але Господь говорив, якщо ви будете поступати так і так, благословлю, якщо ви будете жити згідно моїми заповідями, те, що я вам сказав, я вас благословлю, збережу від ворогів, але коли не будете жити так, як я вам постановив, буде біда. Прийдуть вороги, урожаю у вас не буде, не будуть виноградники родить, худоба не буде родить. Прийшов момент такий, народ Господній відступився від Господа. І ось що пише, відступився народ до такого стану, що Господь прощав, Господь милував, але вже прийшов, чаша гніву Господня наповнилася, і ось, 6 вірш. «І проти нього прийшов Навуходоносор, цар Вавилону, і закував його в мідні кайдани, і відвів його у Вавилон, царя юдейського. І він відніс до Вавилону частину посуду Господнього дому і поставив його у своєму храмі у Вавилоні». Одна, прийшов цар Вавилонський, прийшов, закував царя, зайшов, окружив Єрусалим, зайшов в дім Господній і частину посуду дому Господнього забрав. Частину залишив. Забрав уже частину. Те все, навколо чого, все служіння ізраїльського народу, народу Господнього було навколо чого, вже частини немає, вже посуд забраний, деякий посуд забраний. Забрав Навуходоносор, заніс свій дом і поставив. Ізраїльський, юдейський народ далі не кається, народ Божий далі не кається, грішать. І ось що далі. Та ж сама 36 розділ, 16 вірш. «А вони із зневагою ставилися до його вісників, до Божих вісників, насміхалися з його слів і кепкували з його пророків, аж доки Господній гнів не прийшов на його народ, коли вже не було зцілення». І він навів на них царя халдеїв, побив їхніх дітей мечем у домі його святині, не пощадив Сидекію, не помилував їхніх дівчат. І вони відвели їхніх старішин, усе передав у їхні руки. І весь великий та малий посуд Божого дому, скарби і всі скарби царя та вельмож, усе він відніс до Вавилону. Він спалив Господній дім, розбив стіни Єрусалиму, і його доми спалив вогнем, і всякий гарний посуд віддав на знищення, а решту відселив до Вавилону. Дім Господній, браття, сестри, про що я сьогодні говорив. Добре зробити посуд в домі Господньому. Є посуд, який Господь використовує. Прийшов момент, той посуд, який використовувався в домі Господньому. Народ відступився від Господа, прийшли вороги, забрали посуд. Я думаю, що ви розумієте, якщо ми говоримо про кожного з нас як посудину, що може статися? Ми часом говоримо, такі великі люди, благословенні люди, посудини Господні, Господь використовує. І щось сталося? Прийшов ворог і забрав. Є на те причини, просто так воно не буває, просто так не буде. Ви знаєте, браття, сестри, в нашому житті, в церкві Господній, в домі Господньому, Господь допустив до свого дому ворогів за їхні гріхи, за їхнє беззаконня, за їхнє життя. Частина посуду вже забрана. Люди не каються. Приходить знову цар Навуходоносор і знову каже, великий, малий посуд, все з дому Божого забрав. Весь посуд з дому Господнього забрав і виніс Вавилон. І ще наостаток, дім Господній, храм Господній розвалив, знищив. Звісно, ми розуміємо, що церква Господня не буде знищена, ми це маємо знати. Але ворог може із дому Господньому посудини витягувати по одній, по дві, більше, менше, може витягувати і забирати до себе. І що цікаво, я далі нагадав, спалив дом Господній, доми розрушив. І говориться про те, що посуд ще був гарний, хороший посуд в ізраїльських домах. Може, там були багаті, гарні посуди. Він все знищив. Ви знаєте, для ворога, браття, сестри, думка така, для ворога
Та посуда, яка поза домом Господнім, вона йому не потрібна була. Це для нього лишній вантаж був для царя Навуходоносора. Він йому не потрібен був той посуд. Гарний, хороший посуд, який не був в домі Господнього, він його весь знищив. Знищив чому? Бо він йому не потрібен був. А йому важливий був посуд із дому Господнього. Нехай Господь нам допоможе і дасть нам зрозуміти, наскільки важливий посуд у домі Господньому для використання Господа, і наскільки за цим дивиться ворог, старається. Але ви знаєте, ось на закінчення ще нагадаю одне. Книга пророка Даниїла, де цей посуд знаходиться в Вавилоні, в храмі їхнього бога, і Навуходоносор, який він не був цар, він цього посуду не зачепив. А прийшов на зміну інший цар, його син, цар Валтасар, зробив велику вечерю у своїй тисячі вельмож, і перед тисячею було вино, і п'ючи Валтасар сказав, коли куштував вино, принести золотий і срібний посуд, який його батько Навуходоносор виніс з храму, що є в Єрусалимі. Нехай цар його вельможі, його наложниці та його бенкетуючі п'ють із них. І принесли золотий та срібний посуд, який він виніс з Божого храму, що в Єрусалимі. І пили з них цар, його вельможі, його наложниці та його бенкетуючі. Ворог скористався, браття, сестри, тим посудом. Той посуд, який був в Ізраїлі, він не потрібний був, в Єрусалимі був, в самому місті, він не потрібний був. А тут ворог скористався посудом із дому Господнього. Цар дійшов до такого, що батько його не доходив до тієї справи. А цей цар каже, що йому мало посуду було, велике, могутнє царство, багатство, я думаю, там посуд був, який хоч. А от йому понадобився іменно той посуд із храму Господнього. Каже, принесіть на мені той посуд, який забрав мій батько із храму. З Єрусалиму. І вони пили, але Господній вирок був на них. Нехай Господь нас, браття, сестри, збереже. Нехай нам допоможе. Ми, як посудини в домі Господньому, що ми берегли свої посудини в чистоті і святості. Для ворога посуд цього світу він не потрібний. Він його весь. А йому важливий посуд із дому Господнього. Він його хоче використати, він його хоче забрати. І як важливо в нашому житті наших дітей зробити хороші посудинки, які би були в честі, зберегти їх, зберегти дом Господній, хорошо оградити. Як стіни Єрусалиму були хорошо огражджені, ви знаєте, і Бог їм допомагав, і Бог оберігав від ворогів. Вороги приступали, не могли, Господь допомагав, бо вони жили за Господнім законом. І ще одне, коли виводив цар Вавилонський в полон, ви знаєте, що цікаво було? Там говорить слово Господнє так, що коли цар Вавилонський забирав людей, то він забрав кого з собою? Він забрав ремісників, ковалів, гончарів. Він з собою, цар Вавилонський, ворожий цар, забрав з собою людей, з яких була би для нього користь. А каже, а залишив кого? Залишив тих, хто нічого не мав. Мабуть, ті, хто нічого не робив, хто жив, може, за чийсь рахунок, такі царю Вавилонському люди. Йому потрібен був посуд з Дому Божого, і йому потрібні були люди в його царстві, з яких можна було використати, з яких був би якийсь толк. А ті люди, з яких толку в царстві не було, нащо вони йому там в царстві? Їх годувати, їх з собою вести, з ними лишні якісь проблеми мати в дорозі, там в царстві. Нащо вони йому? Нащо, браття, сестри, ворогу такі люди, з яких користі ніякої немає. Ворог сьогодні шукає тих, з яких якийсь є толк в Домі Божому. Тих ворог за тими ходить, тих шукає. Нехай Господь нам, браття, сестри, допоможе. Нехай нас збереже, нехай Він нас оградить. В нас є можливість, в нас є Господь, який ограждає, який може зберегти. З нашої сторони важливо берегти нашу посудину в чистоті, в святості, оградить дом Господній, оградить наше насліддя, оградить нашу церкву Господню молитвами, служінням Господу, ходить по законах Господніх, буде ограда і посуда буде на місці, і служіння Господнє буде продовжуватися, і благословіння Господнє буде на церкві. Нехай Господь нас благословить, нехай ім'я Господнє буде прославлено, і ми в цей час, маючи таку можливість, схинемось перед лицем Господнім, попросимо Господнього благословіння і милості Його. Амінь. І від своїх дітей Thank you.
Дорогие братья и сестры, давайте вместе скажем слава Богу. Слава Богу за Бога, потому что если бы не Бог, то не дай Бог. Я не знаю бы, как моя жизнь сложилась, если бы не Бог, где бы я был сейчас, но я благодарен Ему за то, что однажды Он встретил меня. Однажды Он встретил каждого из вас на пути и постучался. Мы откликнулись, открыли сердце свое. И я думаю, что ни одного человека не найдется, который бы с разочарованием сказал, что я жаль, что я Бога впустил в свою жизнь. Это прекрасно, когда Бог пришел в наши сердца, дал нам новую жизнь. И как важно Его за это благодарить и вспоминать то, кем мы были, то, кем мы стали. И даже если мы родились в христианских семьях, и, казалось бы, не были в мире, благодарить Бога за то, что мы там не были. За то, что мы не столкнулись с этим грешным миром, с этой всякой грязью, которой мир этот наполнен, который дьявол сегодня разбивает, разрушает сердца семьи. Сегодня мне понравилась очень проповедь. Утром, вообще сегодня много чего Бог говорит и будет говорить дальше. Мне понравилось про фундамент, про основание. Как важно в нашей жизни, чтобы наше основание, наш фундамент был Бог. И не просто на словах, не просто, как говорилось сегодня, о фасаде, не просто, чтобы у нас был красивый фасад. Я помню, в детстве меня пригласили соседи, ну, конечно, через несколько улиц в гости, мы вместе в школе учились. Я пришел к ним домой, и то, что я увидел, это ужасный просто снаружи дом. Там побеленный, такой разрушенный, крыша не очень. И мне, знаете, как-то неудобно было заходить, думаю, какой-то домик такой не очень хороший. И знаете, когда я зашел, там были красивые ремонты, было вообще все идеально, ну, очень красиво сделано. Ну, тот момент, когда я был, может быть, я в классе пятом, может быть, меньше был. И мне понравилось, как было в доме, но фасад был не очень. Но сегодня все повернуто на другое. Сегодня люди влаживают много, может быть, стараний для того, чтобы наш фасад был хорош. Я не говорю о каких-то там красках и всего. Я говорю о тех вещах, которые проявляются порой в духовной сфере. И вот фарисеи, они были идеальны. У них были фасады их были идеальны. Я говорю сейчас о духовных вещах. Я говорю сейчас о духовных фасадах, о нашей вот физической жизни. И я хочу предисловие сказать перед своей проповедью. Я сейчас не проповедую, я хочу сказать маленькое предисловие, потом скажу проповедь. И у них был идеальный фасад. И люди смотрели на них и идеально говорят, идеально молятся, до десятину поступают. Кто-то так не мог делать. Но Бог видел лучше. Бог видел их основание, Бог видел их фундамент, Бог видел их дела. Там, где их никто не видел. Как важно нам сегодня влаживать наши старания, силы, влаживать все в наши отношения с Богом. Строить крепкое, настоящее, твердое основание, которое не поколеблется ни при каких бурях. Придут бури, придут ураганы, шторм, неважно, что бы ни пришло. Наше здание, оно никогда не упадет. Если наше основание положено в отношении с Богом, если мы имеем такое отношение с Богом, и наш фундамент четко заложен в отношении с Богом, то я знаю 100%, какие бури обстоятельства ни пришли. Все разрушится, как в жизни Иова. Все потеряет, все, ничего не станет. Сам в болезни будешь сидеть. Будешь просто в жестокой болезни от мук мучиться, но это никогда не поколеблет твоего основания, как не поколебало основание Иова. Дай Бог в нашей жизни быть такими, которые строят свой фундамент на Боге. И действительно строят. Не просто здесь красиво проповедовать. Не просто приходить красиво одетыми, красиво петь, как бы благоговейно себя вести. Это все нормально, это в порядке вещей. Но это не должно быть нашим основанием. Потому что наше основание – это Бог. А мы перед Ним, как перед рентгеном, который видит все. И где-то от кого-то мы что-то спрячем, и какие-то душевные, какую-то, может быть, дерзость, плохое отношение. Мы спрячем от кого-то. Мы постараемся как-то его спрятать, чтобы никто этого не заметил. И другим улыбаться, и хорошо относиться, вроде бы так бы в обществе. И там человека раз
увидишь неделю или когда-то, и хорошо относятся, и о тебе думают хорошо. Ну, самое главное нам понимать, что перед Богом мы открыты, мы наги. Бог нас видит полностью. И когда придет тот день, когда мы перед Ним предстанем, когда нам придется отвечать перед Ним за все, мы должны понимать, мы предстанем не такие, как мы сюда пришли на собрание и друг перед другом, но мы предстанем полностью со своими делами. Вот все вот открытые, вот такие, как есть, своими недостатками, своими проблемами, мухами в голове, совсем. Мы вот такими предстанем перед Богом. И дай Бог, чтобы Божья милость нас помиловала. Дорогие братья и сестры, важно фундамент. И важно, чтобы этот фундамент был построен на Боге, в отношении с Ним. И пусть Бог нам в этом поможет, пусть даст нам силы, то, что иногда не хватает. Знаете, иногда в нашей жизни нас что-то может удивить. Нас может удивить какой-то подарок там, близкого человека. Мы можем удивиться от какой-то вещи, которая, ну, вот как мы люди, знаете, вот ребенок, когда он растет, он каждый раз удивляется от чего-то. Пусть это будет какой-то неожиданный подарок, пусть это будет неожиданный приезд чей-то. Когда взрослее люди стоят, они удивляются другим вещам, удивляются, может быть, поступку или своему, или кого-то с близких, родных, удивляются с многому. Мы люди, и когда какое-то новшество к нам приходит, тем более в данный момент, знаете, когда пришел момент такой, что мир охватил интернет, сейчас в большом процессе есть то, что роботизация, есть много вещей, которых, может быть, мы с ними не сталкивались, но когда мы однажды с ним сталкиваемся, нас это удивляет. И кажется, вау, как это? И это удивляет человека. Но чем же сегодня, если мы можем предложить человеку что-то или показать, мы можем его удивить? Чем же мы можем сегодня удивить Бога? Неужели Бога можно чем-то удивить? Я не думаю, что сегодня Бога можно удивить, если, знаете, бывали разные люди, которые там привязывали себя во времена разные, эпохи разные, которые люди считали монахи, привязывали себя где-то к дереву, их, ну, кто-то привязывал из их там близких, тоже монахов, их привязывали к дереву, их просто комары съедали, и казалось бы, этим они хотели зацепить внимание Бога. Кто-то там на коленях подымался на самые высокие храмы, и этим пытался вымолить прощение у Бога, кто-то постился там по 40 дней, этим хотели зацепить внимание Бога и удивить Его. Но я хочу, чтобы мы сегодня посмотрели в Писание, что же удивляет Бога. Что же удивило Бога однажды? Это Матфея, 8 глава, 10 стих. Это момент, когда Иисуса удивила вера сотника. Когда пришел сотник и сказал, вы помните эту историю, не буду занимать время много. Пришел сотник и сказал, что слушай, не надо идти, чтобы исцелять моего раба. Просто скажи слово, и раб мой исцелится. И в 10 стихе 8 главы от Матфея написано так. «Услышав это, Иисус удивился и сказал идущим за Ним, истинно говорю вам, и в Израиле не нашел я такой веры». Его удивило. Его удивила эта вера человека. Он в Израиле не нашел, среди своих не нашел такой веры. А среди сотника, который служит в полке, принадлежащих к Риму, он нашел такую веру. Его это удивило. Но что он нашел среди своих? И вот так же самое и второй момент, который удивил в людях. И 6 глава Марка написана 6 стихом. «И дивился неверию их». Потом ходил по окрестностям селения и учил. Он удивлялся и дивился вере сотника и дивился неверию иудеев. И это удивляет Бога. Я считаю... Также Луки, 18 глава, 8 стих, 2 половина стиха. «Но Сын Человеческий, пришедший, найдет ли веру на земле?» Чем мы можем сегодня удивить Бога? Какова наша жизнь? И это, наверное, основные вопросы в этой проповеди, которые я хочу сегодня сказать. Какова наша жизнь? Какова наша вера? Что влияет на нас? Что влияет на нашу веру? Что влияет на наши отношения с Богом? И когда придет Сын Человеческий? Найдет ли он веру на земле? Удивим ли мы его своей верой? Или удивим мы его своим неверием, своим отношением? Дорогие братья и сестры,
Я хочу это слово сказать, и пусть Господь сегодня говорит в мое сердце, в сердце каждого из нас, этой вере, которая должна быть в нас. Из чего она исходит? Удивляет ли вера сегодня Бога, наша вера? Или что происходит с нами порою в наше время? Что меняется? Иногда приходят какие-то обстоятельства, которые начинают разрушать нашу веру, веру к Богу. Начинают менять наши отношения к Богу. Начинают изменяться, начинается, знаете, не живое отношение, а какая-то литургия, которая происходит порой в жизни христианина. Почему? Почему когда-то эталоном подражания, если мы посмотрим на какие-то промежутки веков, то мы увидим, что буквально 60-е, 70-е года, 1960-е, 70-е год, эталоном подражания были люди, которые были христиане, которые шли за веру в Бога в тюрьмы. И другие на них смотрели, и это было эталоном подражания того, что люди, которые идут в тюрьмы ради Бога, которые оставляют семьи, которые уходят на 10, 20, и по-разному кто-то сидел 25-30 лет в тюрьмах за Бога, и эти люди были эталоном подражания. На них смотрели и подражали. Чуть-чуть немножко ближе возьмем 90-е годы. Это были эталоном подражания были семьи, которые уезжали на Сибирь, которые уезжали в Африку, в Индию, когда дороги были открыты. Многие страны для того, чтобы миссионерствовать, для того, чтобы там проповедовать о Боге, для того, чтобы там говорить о Боге. Ну, пришел 2019 год. Что сегодня является эталоном подражания у христиан? Это хороший, шикарный дом. Это хорошая, комфортная машина. Это классный бизнес. Вот что сегодня является. Почему? Что меняется? Может быть, время, в котором мы живем, оно сегодня настроено по-другому. Может быть, сегодня то, что у нас все есть, у нас все хорошо. И когда в 90-х годах открылась свобода, и ринулись люди к Богу, люди побежали, и кто-то в своей жизни принимал решение и ехал, оставлял. Может быть, я помню, один из моих учителей, Петр Стахов, может, вы знаете, в семинаре, я помню, как он рассказывал, что у него была возможность в 90-м году. Он говорит, у меня была возможность, мой брат начинал бизнес, и вместе с ним начать бизнес. Ему было 18 лет вроде. И он говорит, что у меня было решение. Либо, он только поженился, либо я еду и буду миссионером на Сибири, либо я даю свою жизнь и посвящаю бизнесу. И действительно, он говорит, у меня было тяжелое решение. Я решился, я поехал, я отдал, он там, Бог помог, они открыли церковь, там церковь примерно 80 человек, просто новые люди все покаялись сегодня, он уже в Украине, конечно. Он говорит, но мой брат сейчас бизнесмен, хорошо живет, у него все есть, у него достаток, хороший дом, и все есть. Он говорит, у меня тогда было решение. И меня, конечно же, такие свидетельства, они удивляют меня. Удивляет, когда у людей есть выбор. Но почему что-то поменяло? Почему? Когда придет Иисус, найдет ли Он веру на земле? Найдет ли Он веру в нас, внутри нас? Находит ли Он сейчас веру в моем сердце и в сердце каждого из нас, дорогие братья и сестры? Или что-то в нашей жизни меняется? Меняется атмосфера? У нас появились много возможностей? У нас сегодня есть все. У нас есть хорошие работы, какие-то прекрасные дома, даже бизнесы. Все устроено. Почему это все порой заменяет самое главное? Поймите, что мы все, нам всем суждено яма 2 на метр. Может быть, у кого-то лучше построить кому-то, как порой видел людей, хоронят в красивых склепах. Да это не важно. Нам всем суждена земля, в которой мы однажды умрем. Нам дал такой короткий промежуток времени для того, чтобы мы прожили свою жизнь достойно. И порой человек, меня удивляет, когда порой человек, который посвятил свою жизнь Богу, который столько делал для Бога, которого Бог изменил, увел от наркомании, от многих вещей освободил, порой такие люди где-то почувствуют деньги и все, отворачиваются, идут, ищут деньги и все остальное. Ну были же в этой яме.
Ну были, в этом возвращается обратно. Почему приоритеты меняются? Почему меняется взгляд, забирается от главного? Я не говорю, все надо. Хороший дом, слава Богу, что он есть. Машина хорошая. Работа или бизнес, это все нормально, это хорошо, это приемлемо. Я не говорю о том, что это плохо. Но почему иногда эти приоритеты начинают меняться? Почему, когда подрастает молодежь, она начинает мечтать не о том, чтобы посвятить свою жизнь Богу, отдать, поехать куда-то на миссионерство, отдать свои лучшие годы для Бога. Но есть лучшие приоритеты, это хорошие машины и все то, что я перечислял. Почему? Может быть, как родитель, я еще не родитель, вскоре, даст Бог, буду. Может, как родитель, задали бы мы вопрос, почему так бывает? Может быть, то, о чем мы учим своих детей, оно совсем не то. Может быть, мы неправильных приоритетов их учим в жизни. Дорогие братья и сестры, дай нам Бог правильно их учить. Дай нам Бог правильно преподносить, и чтобы в нашей жизни и в жизни их были главные приоритеты, это отношения с Богом, это посвящение, когда придет Иисус. Найдет ли Он веру на земле? Найдет ли Он эту веру в моем сердце? Пусть каждый зададит себе вопрос. Почему? Все так порой меняется. Я помню время, когда в нашем доме, я скажу о нашем доме, в доме моих родителей, в котором я вырос. Я помню, не было проблемы, если кто-то из нас заболел в нашей семье. Мы просто становились на колени, и просто Бог послал исцеление. Я помню много свидетельств, которых бы я сегодня мог рассказать, которые были в нашей семье. Когда, знаете, когда вот я, помню, посвятил свою жизнь Богу, я встретился с Ним, и вот началось мое христианство, у меня были свои приоритеты в жизни, мне так хотелось быть с Ним, и я переживал вот первые встречи, присутствие, и это все так двигало мной. Я помню, в доме только кто-то заболел, папа или Саша, иди сюда, помолимся. Мы вставали, молились, Бог исцелял. Бог делал чудо, и мое сердце верило, что Бог может от всего исцелить. У меня ни грамма не было сомнений, что что-то Бог не может исцелить. Это так было. Но почему-то иногда что-то приходит в жизнь, где-то что-то меняется, суета. И вот уже больше доверия каким-то там таблеткам. Я не говорю, это тоже нормально, медицина это нормально, я не об этом. Я хочу сказать, что иногда у людей приоритеты начинают меняться в жизни. Иногда ты начинаешь другим вещам доверяться. Больше кому-то другому, это сделать или это сделать, дорогие братья и сестры. Ну, конечно же, вера в нашем сердце рождается не просто так. Щелчка пальца или открытие, просто Библии открытие. Нет, это в искании Бога, в Слове. Вера рождается от Слова, которое мы получаем от Господа. А получаем мы его по-разному. Мы получаем его через Писание, мы получаем его от людей, мы получаем его через откровения, сны и много-много вещей, которые мы сегодня можем получать Слово от Господа. И Бог сегодня реальный, Он ни на грамм не изменился, но только что-то происходит с нами. Но только мы меняемся. И почему? Бог не меняется, Он всегда вовеки один и тот же. Он не изменился ни на грамм, Он всегда остается Богом, который был раньше. Я помню, как когда-то Много времени, потому что, может быть, для кого-то это мало. Было время, когда мы ездили на ночные молитвы, вместе молодежи собирались на ночные молитвы. Были какие-то утренние молитвы. Дома, помню, просто много молитв. Были пророчества, слова. Я помню то время, когда было слово сказано, что придет время, когда люди будут искать это слово, но не будет его. И я не мог поверить, думаю, как это так будет, что неужели пророчество умолкнет? А появились много лжепророков, появились люди, которые наделали много беды. И люди стали как-то вот подальше. Люди начинают не доверять многому. Я понимаю, что многие чем-то обожглись, многих поранило. Что-то случилось с людьми. Вера ушла. Вера ушла в Слово Божие. Я помню один момент, когда-то у меня в жизни был тяжелое переживание, я как-то попросил своего друга, он был пророком в церкви, я говорю, слушай, помолись, пожалуйста, за меня. Вот у меня есть просто тяжесть внутри, я хочу, чтобы Бог сказал мне ответ. И знаете, когда мы помолились, он говорит, ты знаешь, Бог сказал, что я хочу говорить с Ним сам. Мне не было никакого слова через пророчество, но
Бог сказал ему, что я хочу говорить с ним сам. И знаете, с того момента Бог говорит со мной. Иногда надо, когда через пророчество, Бог говорит через пророчество. Но Бог говорит со мной сам. И Он мне сказал мой ответ на мою нужду. Дорогие братья и сестры, я хочу сказать, что Бог есть сегодня реальный, хочет говорить сегодня с каждым. Как сегодня брат Володя свидетельствовал о том, что Бог ему сказал. Пусть в нашей жизни у каждого будет то переживание наших отношений с Богом и на самом деле нашего искреннего общения с Ним. Дорогие братья и сестры, когда придет Иисус, найдет ли Он веру на земле? Веру в то, что Бог может сделать чудо, исцелить от болезни, сказать слово и даже воскресить. Найдет ли Он веру на земле, когда придет? Найдет ли Он верных, найдет ли Он верующих? Или, может быть, Он найдет и удивит его мое и твое неверие? Может быть, Его удивит, и неприятно может удивит неверие, которое порой бывает. А что сопутствует этому неверию? Ему сопутствует суета, которая порой нас занимает. Ему сопутствуют порой какие-то вещи земные, которым мы больше уделяем времени, или работа, или что-то другое. Понимаете, очень тяжело, когда Бог приходит в нашу жизнь и начинает забирать какие-то вещи. И люди начинают терять работу, бизнеса, терять многое, близких людей. Вот тогда только человек начинает задумываться о Боге, задумываться о вере. И тогда ближе к Богу. Но пусть в нашей жизни этого не будет. Пусть во время свободы, которую мы сегодня с вами имеем, пусть наше сердце будет направлено на поиск Бога. Я хочу еще рассказать один пример, прочитать место Священного Писания. И хотел бы с вами помолиться. Я не думаю, что молитва, она будет лишней. Но да поможет нам Бог. Это Павел писал в Римлянам 13 главе 11 стихом. Так поступайте, зная время. Так поступайте, зная время. А времени у нас немного. Нам кажется, что мы будем жить вечно. А кажется, что жизнь еще впереди, и такая длинная, и она насыщена, и еще столько всего нас ждет. Но мы не знаем, сколько мы еще проживем на этой земле. И так поступайте, зная время, что наступил уже час пробудиться нам от сна. Ибо ныне ближе к нам спасение, нежели когда мы уверовали. Дорогие братья и сестры, пришло время пробудиться. В то время, когда все хорошо, когда все можно, когда мы имеем с вами так много возможностей, мы имеем с вами много прав в нашей стране, как христиане, мы имеем все, мы имеем возможность евангелизировать, мы имеем возможность сегодня говорить о Боге, мы имеем возможность сегодня искать Его, мы имеем возможность сегодня встретиться с Ним. И сегодня пришло это время нам пробудиться, пришло это время нам приложить усилия. И написано в 12 главе 11 стихом Римлянам также: «В усердии не ослабевайте, духом пламенейте, Господу служите». И я считаю, чтобы Господу служить, нужно духом пламенеть. А чтобы духом пламенеть, нужно в усердии не ослабевать. Когда может быть какое-то отчаяние, суета или какая-то трудность пришла в жизнь, пусть твое усердие не ослабевай в своем усердии. Подними свои руки, подними и стань на колени, воззови Господу. Воззови, пусть всякая суета уйдет. Пусть не придет проблема, которая позовет тебя к Господу. Пусть не придет какая-то трагедия, которая примусит тебя прийти до Бога. Пусть не придет это. Пусть придет в свободе живое и личное отношение с Богом, когда у нас все хорошо и все есть. Пусть мы в усердии не ослабеваем. Пусть мы поднимемся, как орлы, расправим крылья и полетим к Богу, ведь это все лучшее и прекрасное. Дорогие братья и сестры, но мы такие, как есть перед Богом. И Бог нас лучше знает. И Он нас лучше видит, как мы себя ведем и как мы поступаем. Один пример, когда однажды, то, что написано в Иова, однажды дьявол обошел всю землю и пришел, пристал с сынами человеческими и сказал, что я обошел всю землю, я не нашел там людей. Он говорит, а ты обратил внимание на сына моего Иова? Ты посмотрел на него непорочность. Ты посмотрел на него, и знаете, приятно было бы мне услышать, чтобы Бог однажды сказал про меня такое.
Приятно было бы каждому из нас услышать, чтобы Бог сказал: ты посмотрел на этого брата или на эту сестру, ты посмотрел на его непорочность, ты посмотрел на его жизнь, ты видишь, как он живет. И он доказал свою непорочность. Если же сегодня Бог бы, если бы с неба сегодня был показан палец на кого-то из нас, как бы нам пришлось бы краснеть за свое христианство или благодарить Бога за то христианство, в котором мы живем, дорогие братья и сестры. Я хочу, чтобы, когда придет Иисус, Он нашел прежде всего веру в моем сердце, веру в сердце каждого из нас. Он пришел и нашел эту веру и в евреям, и мы будем с вами молиться. Написано в 11 главе, тут написаны герои веры, которые переживали веру. Здесь написано в 16 стихе: но они стремились к лучшему. То есть те люди, которые были героями веры, которые прошли через все, через разные трудности, и у каждого была своя судьба. И поверьте, что каждому из них было намного тяжелее, наверное, чем нам сегодня. Но тут написано так: но они стремились к лучшему, то есть к небесному. Поэтому и Бог не стыдится их, называя себя их Богом, ибо Он приготовил им город. Дорогие братья и сестры, я хочу, чтобы Бог не стыдился называть нас своим Богом. Чтобы Он не стыдился за наши дела, за мои поступки, за мои слова, те порой, которые, может быть, не видел. Я хочу, чтобы однажды Он пришел и нашел эту веру на земле, еще больше нашел эту веру в моем и твоем сердце. Я сегодня призываю то, что говорил Павел, и то, что говорит Библия. Сегодня пришло время встать. Пришло время тем, которые, может быть, заснули и сегодня осуетились. Пришло время пробудиться. Пришло время прийти к Нему. Пришло время общения с Ним. Пришло время освобождения от чего-то. Пришло время отношений с Ним. Мы можем сегодня много слышать. И будут прекрасные проповеди звучать. И будут прекрасные песни сегодня петь. И будет много-много всего. Ну, слышим ли мы это, или просто мы это слушаем? Слышим ли мы это сердцем, то, что Бог нас сегодня говорит? То, что нам надо сегодня встать? То, что нам нужно сегодня строить твердый фундамент? То, что нам нужно сегодня подняться и пойти к Господу? Нам немного времени осталось. И скоро Он придет. И скоро Он придет за нами, забрать нас в свое царство. Но когда Он придет, найдет ли Он в нас веру? Есть ли в нас сегодня вера? Если, может быть, есть вещи, которые нас сегодня отталкивают от этой веры, просто давайте освободимся от них, остановимся, приложим усилия для того, чтобы снова иметь отношение с Богом, для того, чтобы нам пробудиться, потому что настало это время. Когда придет Иисус, найдет ли Он веру на земле? Давайте встанем с вами для молитвы. Yeah.
Слава Богу! Я хочу рассказать притчу о редкостном платке. У дамы, для многих неизвестной, был редкостный дивный платок. В любимом наряде воскресном земной красоты островок. По светло-небесному шелку узор из тюльпанов и роз. В соседних домах втихомолку всплывал за вопросом вопрос. Где куплено редкое чудо? Несметна такому цена. Явилась богачка откуда? И, собственно, кто же она? Тревожно томилась жаждой копить, экономить, беречь. Задумалась дама однажды, слагая в молчании речь. Миру отовсюду угрозы, лишь скромности, мудрость. Поблекнут от воздуха розы, слиняет от солнца шелк. Судьба не щедра на удачу, не каждому это дано. Сегодня сокровище спрячу в сундук на глубокое дно. Ошибка себя утешая, подумала строгий урок. Когда будет радость большая, тогда лишь достану платок. И вот потянулись годы, без радости серые дни. Нет шелковым розам свободы, приплюснуты плотно они. Однажды тоскливо спросила, зачем я так долго ждала? Потрачена бестолку сила, надежда навек отцвела. Ах, разве лишь скуку и беды я видела годы подряд? Пред смертью сейчас я напоследок надену заветный наряд. Дрожа и волнуясь достала, хранению достаточен срок. Но тут же наряда не стало, рассыпался пеплом платок. И стоны аккордом последним упала в слезах на скамью. Зачем беспросветную бредню опутали душу мою? Как будто оглохла, ослепла, не зная ни света, ни зла, хранила наряд свой для пепла, в тумане всю жизнь провела. Печальная история эта, но в ней научение для всех. Друзья, не гнушайтесь совета откладывать радости, это грех. Не мудро все доброе прятать, нарядом своим пренебречь. Ждет каждого в небе расплата, кто здесь будет душу беречь. Порывов святых не гасите, пусть греются все у костра. Пусть к Богу ведущие нити не рвет молодая пора. Отдайте на доброе дело цветущие годы свои, чтоб сердце от радости пело, как в роще поют соловьи. Ни сон, ни дремота, обденье, дающая щедрая рука, пусть каждое жизнь мгновенье уходит со смыслом в века. Амінь. Слава Богу, дорогі брати і сестри. Я не мав бути сьогодні на тому місці. Ми мали їхати на посвящення. Ну, слава Богу, що є тут і з вами. Знаєте, до мене підійшов брат Толік на початок перед собранням і сказав мені такі прості слова. Каже, Андрій, в тебе є слово? Знаєте, я спочатку поколеблювався, думаю, ну, знову сидіти, як сидів. Ну, коли він то сказав, чи в тебе є слово, я згадав просто ранкове собрання, ми були в Уїстях, брати запросили, і ми поїхали туди, і я отримав відкриття від Бога. Прості слова, дуже прості. І такі слова, знаєте, які мене так вразили в серце до такої глибини,
І було просто сказано, не маєш слова, не маєш Бога. Ви знаєте, і коли брат мені ті сказав слова, ти маєш слово, знаєте, в мене спочатку, а потім в серці, ти же маєш Бога. Ну як ти можеш сказати, що ну, просто був би гріх, би дуже великий гріх, якщо б я не вийшов зараз на то місце святе, знаєте, що іменно коли брат сказав, то чи ти маєш слово? Слава Господу, що я маю слово від нього. Слава Господу, що Бог живе в моєму серці. Да, я немощний, да, в мені є якісь пороки, є плотський я, з яким мені треба буде боротися напротязі всього мого життя. Знаєте, з тими проявами, які стаються. Чому таке робиться з нами? Чому от брат на початку говорив, да, що є такий характер, деякий каже, от в мене такий характер, я такий необузданий чи ще щось. Знаєте що? Апостол Павел, він сказав такі слова. Уже не я живу. Ну хто живе в ньому? Ну Христос. Христос. Понимаєте, уже ми, уже не свої. Ми вже є, належимо повністю Богові. І коли ми себе отаким методом оправдуємо, немає слова, в мене такий характер, от я такий, то дуже, дуже проста така, знаєте, як арифметика. Не маєш ти стосунків, і я не маю стосунків з Богом. Мали би ми стосунки з Богом, мали би ми від Нього откровення, мали би ми єдність з Ним, ми максимально були похожі на Нього. А який Христос? Він лагідний, добрий, смиренний. У нас би не було б спильчивості, у нас не було б гніву по отношенню до наших дітей. Ми б були б просто-напросто во всьому похожі на ньому, якщо б ми мали з ним таку спільність, єдність. Ви знаєте, я сьогодні з самого ранку, я дуже багато часу не буду вашого займати, брати і сестри. Я проснувся сьогодні дуже-дуже ранку, з самого ранку. Ще було темно і розмишлення таке в мене. У мене як видіння було, як розуміння просто, чи мій розум таке видавав, але я бачив такий момент. Це буде Євангелія від Іоанна, всім нам такий знайомий місце з писання. 19 глава з 37 вірша. Пілат сказав йому: «І так, ти цар?» Ісус відповів: «Ти говориш, що я цар. Я на то родився і на то прийшов в мир, щоб свідчити об істині. Всякий, хто от істини слухає гласа моєго». Пілат сказав йому: «Що є істина?» І сказав це, опять вийшов к іудеям. На тому я остановлюсь. Вибачте, брати і сестри, буду проповідати на, все-таки в серце виходить, на російській мові. Знаєте, і просто таке, що відбувається. Ви представте, Христос відкрився Пілату. Він сказав: «Да, я є цар, я є істина. Я на то прийшов і на то родився, щоб тебе засвідчитим, всім засвідчитим, що через мене є спасіння». Знаєте, Пілат з сарказмом, я просто увидел этот момент, я увидел его лицо, он с сарказмом Христу сказал: «А что есть истина?» И он даже не дождался ответа, он просто вышел к иудеям решать судьбу Христа. Знаете, такой вопрос: что есть истина? И все. И этот вопрос был, знаете, как он не был искренним, потому что Пилат сам по себе был прокуратором. Это человек, который вращался в судебным дилеммам, он видел беззаконие, он сам творил это беззаконие. Он не всегда, я уверен, что он не всегда поступал справедливо. Даже нам Писание говорит за тех неправедных судей, которые пишут закон под себя, чтобы ущемлять малоимущих людей. Это Исаия говорит про это. Знаете, этот человек, он просто с сарказмом, еще раз повторюсь, он просто задал такой вопрос, не дождавшись ответа, и ушел. Такой же самый момент произошел, только Христос тут будучи объясняет. Я вернусь это назад, если хотите проследить, это будет, опять же, Евангелие от Иоанна. С 31 стиха, 8 глава. «Тогда Иисус, тогда сказал Иисус к уверовавшим в Него иудеям: „Если пребудете в Слове Моем,
то вы истинно мои ученики. И познаете истину, истина сделает вас свободными». И я бы дальше бы мог говорить и читать это место Писания. Я бы хотел, чтобы Дух Святой просто-напросто напомнил каждому из нас, что произошло в этот момент. Вы представьте себе, это колено Иудина. Это люди, которые должны были быть верующими на самом деле. Те люди, которые поклонялись Богу, они приносили жертвоприношения, они чтили Его по-своему. И вот что происходит, да, и Христос обращается к уверовавшим уже людям, которые уверовали в Христа. И вот Он говорит им, что познайте истину, истина сделает вас свободными. И вот произошел сразу ропот, возмущение. Мы никогда не были никому рабами. Мы из семьи Авраамова. Начали себя оправдывать это. Что ты такое говоришь? И там просто дискуссия дошла. И дошло до того, что Христос конкретно сказал: «Отец ваш дьявол». Потому что всякий делающий грех, это тот человек, который конкретно служит дьяволу. Нету никакой альтернативы. Вот я немножко верующий, немножко неверующий. Немножко служу Богу, немножко не служу. Пью из чаши Божией. Немножко хлебаю из чаши бесовской. Это предупреждение ко мне, каждому из нас. Библия предупреждает, что я больше чем уверен, что сейчас в последнее время надо благовествовать со страхом. Библия говорит: со страхом и трепетом совершайте спасение ваше. Должен быть этот страх, потому что мы живем в такое гнусное время. Брат прочитал про это, да, что в последнее время люди будут надменны, сребролюбивы. Мы живем в это последнее время. И чтобы как раз не отпасть от Бога, живого Бога и живой веры, надо этот иметь божественный страх. Приступить, знаете, чтобы со своей совестью, чтобы ее не разменять, ее эту совесть. Чтобы не было это разменные монеты на какую-то чечевицу, на какую-то похлебку, просто разменять свое спасение. Может ли верующий потерять спасение? Да. Да. И четко говорит об этом Библия. Бог говорит такие слова, мы с вами считаем в Священном Писании, говорится, что много званых, но мало избранных. Это вердикт. Вы представьте себе, дорогие, драгоценные братья и сестры, что много званых. И братья и сестры, да, призывают с улиц людей, сами идут на собрание. Мы приходим, сидим здесь, на этом месте. Мы много званых, очень много нас. Но Божие око, оно иначе смотрит. И Бог взирает с небес, и Духом Святым просвещает каждого, находящего на этом месте, меня, вас, каждого. И Он смотрит иначе. И Он в своем взгляде на нас, Он ищет себе поклонников, которые будут поклоняться Ему в духе и в истине, о том, что Христос говорил. А Библия нас предупреждает о том, что Христос говорит: познайте истину, и истина сделает вас свободными. И мы много могли бы задавать вопросы: Христос, от чего свободными? Если я познал уже Тебя, вкусил, как Ты благ. А вот, братья и сестры, в нас есть куча всего плотского, куча хлама. И вот когда мы познаем Божий характер, когда мы вникаем в Его Слово, Слово совершенное, Слово свободы, вот это Слово свободы начинает нас освобождать от злых привычек, от всего злого, от всего непотребного. Наш характер начинается преобразоваться. Мы уже не будем говорить, мы уже не будем оперировать. Будь ко мне снисходителен, у меня такой ветхий характер, или я такой плоской, еще что-то. Да нет, брат, сестра, веры у нас нету, живой веры. Потому что Библия говорит: вера приходит от слышания, а слышание от Слова Божьего. Если ты пребываешь в Слове Божьем, если я пребываю в Слове Божьем, я имею от Бога откровение, я имею страх Божий, я боюсь грешить. У меня все отлично с Богом, у меня радость. Вы все прекрасно знаете, не мне вас учить. Вы знаете, когда на вас сходит Дух Святой, когда вас освещает этот свет, который неприступный, яркий свет, когда любовью ты исполняешься, когда Бог тебя посещает, когда ты ощущаешь в духе, что Отец тобой доволен.
В этот момент ты не хочешь грешить. Совершенно. Когда ты находишься среди... Я повторюсь, мы сегодня говорили с братьями на эту тему. Когда ты находишься в сонме святых, вы помните, даже Саул, будучи нечестивым, уже, который уже отступил от Бога живого, все, он начал преследовать, но в сонме святых он попал. Что с ним произошло? Он начал пророчествовать. Я больше чем уверен, чему это говорю, что если ты и я будем находиться в сонме святых, в праведных, тех людей, которые имеют правильное отношение с Богом, мы никогда не будем грешить. Мы не захочем, потому что там другая сфера, там другие люди, другие мысли, другие поступки. И потому, братья и сестры, мы блаженны, когда мы находимся на таком месте, в собрании праведном, когда мы размышляем в свете Его Слова Божьего. Пусть Господь Бог обильно каждого из нас благословит, чтобы мы поняли, братья дорогие, сестры, что только истина святая, она может нас освободить. Не иначе, мы не получим никакой свободы. Это не есть какой-то одноразовый момент. Когда-то я такой был, да, глупый, наивный, думал, вот покаялся, приобрел спасение, все. Слава Господу, записан в книге жизни, аллилуйя. Знаете, все, все, на этом хватит. Но нет, Библия говорит, это целое хождение за Господом. Это взять свой крест, братья. Это идти Его дорогой. Представляете, многие из нас скинули этот крест и идут без Христа. А знаете, как обидно? А придется на исходную возвращаться за Христом. Без Христа ты туда не войдешь. И многие говорят, знаете как, предстанем мы пред Богом, ну, со своими какими-то это, с плотью, там еще с какими-то проявлениями. Брат и сестра, мы пред Богом можем только предстать в свете, в чистоте и святости. Потому что Библия говорит, что святой да освящается еще. Праведный пусть делает правду. Это процесс нашего очищения и освящения. В Данииле говорится, что в последнее время будут через искушение многие переплавлены. Через испытания многие будут это. Понимаете? Потому что есть еще время до срока. И пока мы живы с вами, и сердце наше бьется, и дыхание вседержителя в ноздрях наших, мы имеем возможность, братья и сестры, измениться. Я говорю для себя, для вас, для каждого. Я надеюсь, что это не есть обличительная проповедь, это вопль моего сердца. Я понимаю, до какой степени у нас ответственность перед Богом удержать это спасение. Мы проповедуем другим, чтобы они спасались, а сами спасаться не хотим. Мы другим говорим о свободе, будучи сами рабы тления. Вы меня понимаете, я надеюсь? Чтобы нам проповедовать и говорить о Боге, надо иметь от Него святое откровение. Чтобы нам что-то людям предлагать хорошее, надо получать что-то от Бога хорошее. Пусть Господь Бог всех обильно благословит. Я от имени, знаете, как своего Господа Спасителя, знаете, как апостол Павел просил и просит, чтобы просто-напросто сохраните души, сохраните братья, сестры, и я в том числе, что мы в свете Божьем только можем сохранить себя в этом лукавом и строптивом мире. Я знаю, как мы с братьями ездили в колонию, ко мне подошел сосуд, мы были в одном селении, и он сказал простые слова. Зашел, он говорит, тебя Бог спас, даровал тебе спасение не для того, чтобы ты молчал. Говорит, я тебя сейчас завел в такие тиски, и говорит, в такую туннель, и я сжимаю твои обстоятельства. Знаешь для чего? Для того, чтобы ты не молчал. Ты не имеешь права молчать. Ты должен говорить. Пусть Господь Бог обильно всех нас благословит. Ему слава во веки веков. Аминь.
Псалмі є записані такі слова, де каже псалмопівець, що і ранок, і вечір ти збуджуєш для слави твоєї. І Господь і рано, і ввечері посилає нам слово, ми чуємо, навчаємося. Такі вірші, що я прочитаю, також знайомі нам. Вони час від часу так приходять мені, я роздумую над ними. Прості слова, але ж щось так воно торкається серця. Це промова Божої премудрості. Там багато сказано в притчах, як премудрість звертається до людей, різного роду людей. І тут в 22 розділі 17 віршом премудрість промовляє до слухача Слова Божого. «Прихили вухо твоє і слухай слова мудрих, і серце твоє зверни до мого знання, тому що утіхою буде, якщо ти будеш зберігати їх у серці твоєму, і вони будуть також на вустах твоїх, щоб упование твоє було на Господа, я вчу тебе і сьогодні, і ти пам'ятай». Ми чуємо і знаємо ці слова на пам'ять із притчі. Сьогодні Господь навчає нас. Ціль всякого повчання і всякої науки Господньої, одна із цілей. Ну, понятно, що Бог хоче спасти, хоче довести, хоче роз'яснити нам, щоб серед глибокої чи великої темряви знайти вузеньку стежку і знайти свою стежку. Це не так просто. Життя – це не легка річ. Візьміть самі і простежте. Життя – це в темну ніч знайти вузеньку стежку. В цьому суть. В цьому якраз задача християнину. Серед цієї темряви і мороку, який охоплює, бо так написано, що темрява покриє землю і морок всі народи. А над тобою, брате, сестро, над тобою засяє світло, яке буде освітлювати тобі твою вузеньку стежку. Але це нелегка річ. Серед темряви знайти свою вузеньку стежку. Часом можна не на свою попасти дорогу. Через що сьогодні, друзі, важливо? Одна із цілей у Господа, я прочитав ось тут цим другим віршом із трьох, «Я навчаю тебе сьогодні, і ти пам'ятай». Ціль навчання Господнього, щоб твоє уповання було на Господа. І навіть цей вечірнього служіння, яке йде до закінчення, ми будемо дякувати Богу. Я хотів би, друзі, щоб кожного разу, коли служіння бувають, ну, довші, коротші, там проповіді, різні обставини, різна тематика, щоб ми кожного разу якусь частинку собі брали, бо це ж не просто так. Це не іграшки. Це не часом буває, що люди граються в собранні, як ті маленькі діти, граються в собранні. Ну, добре, що такі ігри непогані. Гратись в собранні, навіть часто, як один брат розказував, прийшов, ну, вже він покійний, але так мені запам'яталось, розказував, що прийшов, а діти за дверима там шум такий, щось доказує одне одному, щось те каже, те перебиває. Відкриває двері, пісніки лежать, щось там, якась дитяча Біблія і це. Що це ви тут робите таке? А ми кажемо, в собранні граємося. А що це у вас таке? А це, каже, у нас членське. Він так, знаєте,
І розказував, я так запам'ятав, бувають і таке, буває таке. Діти, вони, звідки їм хто розказав, що членське трошки інакше собрання буває. А таке собрання інакше буває. Діти, сьогодні наша задача усвідомити, що діти все беруть до уваги. Все беруть до уваги. Наша молитва за них, наше прохання до Господа, щоб Господь спасав, являв милість. Але, друзі, важливо, щоб ми кожне зібрання, кожну проповідь, щось собі да взяли. Бо якщо нічого, ми в загальному так, Слово Боже, ну, непогане було собрання, ну так більш-менш. Конкретно, що ти взяв собі практично для свого життя? От, допустимо, перша проповідь, і брат там говорив відносно того, як треба батькам просити в Бога мудрості. Тому що, знаєте, оце батько має, і це ну, така природа, так нормально, батько має свої поняття, свої розуміння, і благо, коли він з Господом дружить, Словом Божим, і передає це дітям. Це нормально, це нормально. Ну, є свої амбіції проявляє. І хоче мама, щоб дочка от так тільки поступила. Хоче батько, щоб син от так робив. Я не говорю вже, що вмішується і в сімейне життя, і дають напрямки такі десь. Дивись сину, він дивиться, але не так, як мама. І получається, і мама недовольна. І що і є батьки настільки коварно діють, що шкодять свої. Вони думають, що в них правильне поняття є, і дітям своїм хочуть, я ж добра тобі хочу. Ну, пам'ятаєте, як Ревика Якову хотіла добра? О, я ж добра тобі хочу, я ж вроді сину чи донько, то сьо. Дуже добре, коли справді на підставі Божого Слова розуміє ситуацію, знає, що в Бога є різний посуд, знає батько чи мама, що діти, вони не всі однакові, вона не старається насадити свою волю, вона не старається доброю порадою, настановою, підсказкою, а саме більше молитвами. Це все треба формувати. Це треба формувати. Но велика катастрофа сьогодні, що батьки ліплять дітей зі своїм образцом. І от будеш мене, да не, він не любить там вчитися, йому дай щось, будеш, я сказала, підеш, будеш грамотєєм, от туди, іменно туди поступати, все зроблю, но поступиш. Він поступить, толку з того, його життя буде калічене, його неправильно, буде, неправильно він буде сприймати це все, душа не лежить, не наравиться те, чи та. Чи той, да? Не наравиться та справа, не наравиться дитині. Ну як можна проявляти ось насильство? Євангеліє цього не учить. Зовсім інша справа, коли йде мова про гріх і беззаконня, і дитині щось не нравиться із материнської чи батьківської настанови. Но дуже багато печалі і горя, коли батьки бажають вроді добра, не поступають по Євангелії, не дають правильної, здорової науки, хочуть, щоб діти будували на їхньому понятті, потім батьки відходять, рано чи пізно, вони не вічні, а діти мучаться все життя. Чого? Фундамент заклали не той і неправильний. Я думаю, друзі, ми розуміємо. І перша проповідь звучала, вона й обширна така була, про те, що ми маємо бути чуткими, ми маємо розуміти. Я коли брат Саша проповідував, згадав одного чоловіка, ну вже давно його нема, дідуся одного в одному селі, ну віруючий. І ну він такий хазяїн був, знаєте, в нього коні там були, навіть воли ще тоді, бо то вже таке все було. І він, ну а вже син його підростав. Вже зараз і син старий, це вже розказував дідушка, як воно, цю історію. І син підростав, він каже, я не знаю, що вже буде, на що перейде вже, все. Хазяйство це перейде, ну син що? Син не мав вже справи ні з волами, ні тими, ні з кіньми. Він трактора купив. Син купив трактора і пішло діло, бо ж поки той віл щось там прогоре, то трактором бистренько все. Вже цей син постарів, де й каже, да, дивиться на своїх синів, вони ні до чого,
вони нічого ні за що не беруться, все, діло пропало, нічого не буде. Ну, зараз вже доживає цей старичок свій вік, вже більше йому, як до 90, а сини його вже і того трактора, бо він свого батька воли попродавав, а сини його трактора попродавали. О, і от, ну, прогрес, да? І проходить таке життя. Але подивитись, то нормально сини живуть також. Дивіться, яке розуміння. Яке розуміння. Це по тілесному, я так згадав собі і думаю. Якщо ми в духовному світі, в духовному житті правильно орієнтуємося, то ми просто, сьогодні Господь учить нас, ціль яка, ще напомню, щоб ти покладав надію на Господа. Не на своє якесь розуміння і поняття, не на свої принципи, не на своє бачення, бо в своїх очах кається, що отак, як я вже розсужу і своїм дітям розкажу, ото вже, та в світі такого нема. Оце правильно, це так, а так. Не підходить воно. Не підходить воно, якщо воно не має основи в Євангелії, не має основи в Божому Слові. Сьогодні Господь цьому нас навчає і хоче, щоб ми розуміли. Якщо, друзі, ми чули про ту віру, часто ми чуємо, і сьогодні брат Саша нагадував другий Саша про віру, то дивіться, прийшла така фраза, я хочу, щоб ми її запам'ятали, що, що таке віра, така діюча, жива, настояща, справжня, Божа. Це не те, що Бог робив мені і посилав мені те, що мені хочеться. Бо дехто це за віру сприймає. От я маю віру, я буду це, я вірю, що буде то. Не в цьому суть віри. Не те, що Бог робив, що мені хочеться. А віра справжня і відданість Господу. Це я вірю тому, що все, що Бог робить, то він робить правильно. Може, навіть і не так, як я хочу. Бо дехто зводить до цього, що май віру, тра з вірою, будем з вірою, і штурмують, і Господа примушують виконувати те, що йому не угодно. Звісно, Господа примусити ніхто не зможе. То віра – це не те, що Бог виконує, що мені хочеться, а те, що йому угодно. Ну і тільки що ми чули, друзі, що дійсно Господь навчає нас і хоче, щоб ми розуміли, якщо Він в нашому житті вагоме місце займає, то в нас обов'язково буде в серці щось йому сказати, щось сказати людям, щось сказати оточуючим. Хай би Господь поміг. Ми будемо зараз дякувати Богу. Я кажу, учу тебе сьогодні, і ти пам'ятай, ціль Господня, щоб надію ти і я могли покладати на Господа. Кожного разу ми щось так візьмемо для себе. І не просто, щоб ми його вивчили і цікаво порозмірковували, а десь потрошку втілювали в життя. Втілювали в життя. Бо ж Бог бачить, Бог знає. Як брат говорив, ну можна приховати, можна десь щось замаскувати свої. Ну Бог знає ж мої пріоритети. Тобто перевагу, чому я надаю. Бог знає мої в серці направлені стежки. Ну, Господь знає. Ну, хіба ж ми дійдемо до такого положення, що будемо маніпулювати і десь щось. То через що Господу цікаво, ну, не стільки цікаво, а важно і цінно, коли ми не штучно щось не удосконалюємо себе. Це набагато цінніше, якщо навіть проявляються якісь прояви такої нашої людської слабості десь в чому. Це не повод проявляти слабость, ні. Но просто я говорю, во ім'я Господа, це набагато цінніше Богу. Коли людина така, як є, приходить до нього і не шукає маскування, і не робить себе, не ліпить якогось такого, хто його знає, ідеала. Коли насправді людина цим не живе,
Коли людина про це не розмірковує, коли в неї другі цілі, для чого себе там окружати якимсь ореолом? Для чого? Та будь-який є, це цінніше Богу, це приємно Богу. І коли ти побачиш, що ти, який є, да недосконалий і не такий, то пробудеться сумління, воно заставить тебе прийти до Господа, попросити пробачення, освячення, очищення, і це піде на збудову. І це, бо коли зробити ореол і заспокоїти себе, ніхто з людей не взнає і не підскаже щось, бо нема за що, ідеальний чоловік, нормально, все прекрасно. Оце вже небезпека. А всередині людина не така. Оце вже небезпека. Ніхто не може підсказати, бо все нормально. Ніхто не може порадити, нема претензій до людини. І зсередини людина портиться. А це веде до загибелі. Но коли людина щира, сьогодні рано говорили, хто більше, чи це вже ввечері, рано, я думаю, хто в кого більший гріх? Не йде мова про те, щоб нехтувати більшим-меншим гріхом. Всяка неправда є гріх. Мова про те, що як люди виходили з тієї ситуації. Коли Давид в такому положенні був, він просто визнав, він осознав, він це все оплакав, він звернувся до Господа. А Саула одне було – почті мене пред старейшинами. В нього одна ціль була – пред старейшинами нормально, пред людьми нормально, щоб було все. А що там якось дам ради? Да не даси ради. Не даси ради, в погибель підеш. Сауле. І сьогодні хоче Господь, щоб ми зрозуміли суть. І кожного разу, коли проповідується Боже Слово, взяли для своєї душі якусь частинку маленьку і старались втілювати в життя. Давайте ми схилимося і подякуємо Бога за Його милість.